Бойові літаки росіян несподівано влетіли на територію НАТО. Стався своєрідний напад. Один із бортів навіть взяв на таран авіацію Альянсу, що патрулювала регіон. У повітрі сталася страшна ситуація. От до чого може довести відсутність відповіді на провокації рашистів. Путін вже зовсім страх втратив та пішов на пряму провокацію із країнами блоку НАТО. Подробиці почуєте у цьому ролику. Усім вітання. Дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Відомо те, що російські військові літаки налетіли на авіацію НАТО на території Альянсу. Кадри інциденту опублікувало командування повітряно-космічної оборони Північної Америки. Зазначається, що російський дальній стратегічний бомбардувальник Ту-95 під прикриттям винищувача Су-35 увійшли до зони ідентифікації ППО Аляски. Під час супроводження бортів РФ і Су-35 виконав небезпечний маневр з лівим крилом, полетів за кілька метрів від американського винищувача. На кадрах видно, що літаки росіян начебто намагався протаранити борт НАТО. Але зробити це так, аби самому не постраждати, навіщо це було потрібно, неясно. Але він за деякий час спробував знову повторити свій трюк. Пілота РФ прикривала дружня авіація поруч, і вийшло, що він безнаказано намагався підбити крило натівського літака, а всі просто за цим спостерігали. На фото опублікованих НОРАД видно, що російські і американські винищувачі були озброєні ракетами. Тож у разі імовірних пошкоджень, ймовірно, могли статись дуже потужні вибухи. І у разі вдалого виконання свого трюку пілот РФ міг і сам вибухнути. Поведінка одного російського Су-35 була небезпечною, непрофесійною і наражала на небезпеку усіх. Не те, що можна побачити у професійних військово-повітряних силах, йдеться у повідомленні ВПС США. Окрім цього, авіація РФ залишалася в цьому повітряному просторі деякий час. У НОРАД підкреслюють, що активність російської авіації у цій зоні відбувається регулярно. Подібним чином японські винищувачі зіткнулися з літаками РФ, які залетіли на їх територію, але тоді своєчасно відповіли вперше, задіявши теплові пастки та інфрачервоні засоби протидії під час перехоплення російського літака Іл-38, який порушив повітряний простір країни. Як повідомило японське міністерство оборони, російський Іл-38 тричі порушував повітряний простір Японії. Цитую: російський патрульний літак Іл-38 тричі порушив наш повітряний простір над територіальними водами на півночі від острова Ребун, Хоккайдо, заявив міністр оборони Японії Міноро Кіхара. Літак ВКС РФ перебував в японському повітряному просторі щоразу по хвилині. У відповідь на це по тривозі підняли винищувачі F-35, котрі кілька разів використовували інфрачервоні засоби протидії. Кіхара зазначив, що це перший випадок, коли сили самооборони Японії вдалися до таких заходів. Порушення повітряного простору Японії літаком рашистів сталося на тлі спільних навчань військово-морських сил РФ та Китаю, що проходили у Японському морі напередодні інциденту. Міністр оборони також зауважив, що це перше задокументоване вторгнення рашистського літака у повітряний простір за дуже довгий час. Речник уряду Японії Хаясі підкреслив, що утримається від остаточних відповідей щодо намірів і цілей дії російської військової авіації. Але російські військові продовжують діяти в районах навколо нашої країни навіть після вторгнення в Україну. Ми будемо продовжувати уважно стежити за ситуацією та вживати усіх можливих заходів. Він додав, що Японія рішуча до захисту своєї території, територіальних вод та повітряного простору. Японська влада скоординується із партнерами стосовно цього випадку. Зокрема, поговорять зі США. Також у військово-повітряних силах Німеччини повідомляли, що російський розвідувальний літак не вийшов на зв'язок з авіадиспетчерами та влетів у міжнародний повітряний простір над Балтійським морем. На його перехоплення в повітря здіймалися винищувачі німецьких і шведських військово-повітряних сил. Літак перебував у повітряному просторі біля острова Рюген без плану польоту або контакту з цивільною службою управління повітряним рухом. У ВПС Німеччини зауважили, що такі випадки з російськими повітряними провокаціями трапляються часто. Зокрема, днями військово-повітряні сили Німеччини разом зі шведськими колегами піднялися у повітря через російські винищувачі біля кордонів Латвії. Над Балтійським морем виявили 6 винищувачів РФ без увімкнених транспордерів. Зауважується, що російські літаки не включили транспордери та не надали плану польоту. Своєю чергою Латвія підняла в повітря винищувачі НАТО «Єврофайтер», котрі попередили російських пілотів та супроводили їх до кордону. Два польські винищувачі F-16 також до цього перехопили над Балтійським морем розвідувальний літак окупантів Іл-20. Про це повідомляло оперативне командування Збройних сил Польщі. У повідомленні вказано було, що пара польських F-16 під час чергування ідентифікували
ідентифікувала та перехопила рашистський літак Іл-20, який летів над Балтійським морем. В командуванні вказали, що він виконував розвідувальну місію в міжнародному повітряному просторі, не порушуючи польських територіальних вод. Захист польського повітряного простору є основою безпеки нашої країни. Завдяки ефективному функціонуванню всієї системи протиповітряної оборони ми можемо бути впевнені, що захищені від загрози з повітря, наголосили в оперативному командуванні. Нагадаємо, що влітку літак рашистів Су-24 порушив повітряний простір Швеції на схід від острова Готланд. У відповідь на це уряд Швеції викликав російського посла. Як зазначають Збройні сили Швеції, винищувач попередили усним викликом шведських диспетчерів. Коли стало видно, що літак не дослухав вся до попередження і не відхилився від свого маршруту, його вивели зі шведського повітряного простору двома винищувачами JAS-39 Gripen. Поведінка РФ є неприйнятною і свідчить про неповагу до нашої територіальної цілісності. Ми стежили за усім ходом подій і були готові втрутитись, каже Йонас Вікман, командувач ВПС Швеції. Відзначимо, що це не вперше, коли РФ не санкціоновано залітає в небо Швеції. Ще у 22-му році два російські літаки Су-27 порушили повітряний простір також над Готландом. За словами колишнього підполковника Йоргена Ельфінга, це або помилка пілота, або це навмисне порушення. Якщо останнє, то це може бути сигналом Швеції на тлі її членства в НАТО і того, що Москва тим самим хоче показати свої м'язи. Або ж задля отримання розвідувальної інформації. Ну і до слова. Влітку два нідерландських F-16 підняли на перехоплення двох російських бомбардувальників, що летіли у бік повітряного простору Нідерландів. Того ж дня повітряні сили Великої Британії також підняли винищувачі «Тіфон» для перехоплення двох рашистських протичовнових бомбардувальників Ту-142 у міжнародному повітряному просторі на північ від Шотландії. Також у серпні винищувачі НАТО тричі злітали для супроводу російських літаків на територію країн-Балтії. Відтак перехопили 10 літаків РФ над Балтійським регіоном. Варто також зауважити, що згідно з інформацією НАТО, повітряні сили Альянсу по всій Європі доволі часто піднімають на перехоплення військових літаків РФ, які наближаються до повітряного простору Альянсу. Більшість перехоплень відбулася саме над Балтійським морем НАТО. Заявило раніше про це. І вони посилили свою протиповітряну оборону на Східному фланзі з огляду на війну РФ проти України, збільшивши кількість винищувачів і розвідувальних польотів, а також розширивши мережу наземних засобів протиповітряної оборони. Авіація окупантів давно не передає код транспордера, який вказує їхнє положення та висоту. Не подають план польоту та не спілкуються з диспетчерами повітряного руху, кажуть у НАТО. Винищувачі НАТО несуть цілодобове чергування і готові піднятися на випадок підозрілих або неоголошених польотів поблизу повітряного простору наших союзників, заявила тоді в НАТО. Ба більше, сама кількість вильотів винищувачів НАТО на перехоплення літаків РФ зросла на понад 20%. Про це повідомляє видання Reuters. Співрозмовник агентства відмовився назвати конкретні цифри щодо кількості польотів російської військової авіації, зафіксованих поблизу території НАТО. Торік Альянс повідомив, що винищувачі сил союзників понад 300 разів підіймалися в небо на перехоплення військових літаків РФ. При цьому більшість інцидентів сталася саме над Балтійським морем. НАТО також розгорнуло додаткові винищувачі в Румунії після неодноразових російських ударів по українській інфраструктурі поблизу південно-східного кордону Альянсу. Росію атакували з неба. Надпотужні вибухи вкривають все довкола. Рашисти повідомляють про сотні літальних апаратів, які начебто зафіксували у повітряному просторі РФ. Запалало навіть у Москві. Столиця країни-агресорки теж отримала свою заслужену кару. Але на цьому вогонь відплати не зупинився. Кадри масштабного обстрілу РФ та що горить і вибухає, дивимося у відео. Усім вітання! Дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами, а ми будемо розпочинати. РФ масово атакували. По багатьох регіонах місцеві чули надпотужні вибухи. Найбільше поблизу аеродромів, аеропортів та військових баз РФ. Навіть у Москві сталася гігантська пожежа. Так от, розпочнемо більш детально про це говорити. Почнемо із Казані, де після вибухів обмежили роботу аеропорту, ввели режим кели. Розмі пишуть, що почалася масштабна атака. Ну і окрім цього, відомо, що затримано рейси на виліт та на приліт. Згодом керівник Центру протидії дезінформації написав, що у Казані були сильні вибухи та пожежі. Окрім цього, обмеження ввели також і на роботу аеропорту у Нижньокамську. Більше того, громадяни РФ влаштували істерику через атаку БПЛА і обурилися,
що дрони пролетіли півкраїни і масово атакували їх міста. Рашисти згадали кремлівські заяви про те, що СВО начебто йде за планом. Разві це такий план? Зазначають у соціальних мережах. Відстань від державного кордону України до Казані перевищує 1000 кілометрів. Перед атакою кремлівські пропагандисти заявили, що Україна запустила у бік Арафії кілька сотень безпілотників літального типу. Окупанти написали, що невідомі безпілотники атакують Курську, Білгородську та Брянську області та інші сусідні області. Згодом же губернатор Курської області Роман Старовойт написав, що потужні вибухи були під Курськом. Ну а тим часом у Білгороді та Білгородському районі очевидці також писали про вибухи. Окрім цього, у мережі також публікували відео з гулом, схожим на звуки мопеда або бензопили. Ба більше, у Білгороді після вибухів по місту почалися великі пожежі. Також зазначається, що до цього під атакою БПЛА були Борисоглібськ та інші міста Воронезької області. Лунали вибухи і спалахували пожежі. Зі свого боку, Міноборони РФ заявило про масштабну атаку БПЛА. Згідно із даними відомства, атакували 113 безпілотників. Ну і також раніше Сили оборони днями вразили черговий великий російський склад боєприпасів у Волгоградській області. Підірвано ворожий арсенал за сотні кілометрів від України. Після прильоту, за словами місцевих, на об'єкті розпочалася пожежа, що позначиться на спроможностях РФ завдавати ударів по українських містах та селах. І про це повідомили джерела у розвідці. Згодом операцію підтвердили і у Генштабі Збройних сил України. Там розкрили деякі подробиці ураження. Тож, внаслідок успішної атаки було знищено арсенал зберігання ракет, боєприпасів та вибухових матеріалів першого розряду. Водночас у Генштабі зазначили, що напередодні ураження на арсенал прибув ешелон з іранськими ракетами. Військовий об'єкт мав щільне прикриття засобами РЕБ і ППО. Утім, наші підрозділи успішно виконали бойове завдання. На території арсеналу спостерігається пожежа та детонація боєприпасів. Сили оборони продовжують підривати воєнний потенціал ворога, заявили у Генштабі, запевнивши окупантів, що далі буде. Окрім цього, того дня під ударом опинився і російський аеродром Мілєрово, що знаходиться у Ростовській області, де базується ворожа тактична авіація. Система моніторингу NASA FIRMS на частині аеродрому та поблизу нього зафіксовано пожежу. Тим часом у центрі Москви біля метро Савелівська спалахнула величезна пожежа. Вогонь охопив торговий центр, павільйони та кафе. За словами очевидців, також було чутно звуки вибухів, і, ймовірно, це сталося через розрив газових балонів, які знаходилися у ТРЦ. Також сильна пожежа сталася у житловому будинку в районі Дегуніно у Москві. Горять кілька поверхів будівлі. На місце надзвичайної події виїхали співробітники МНС. Ну і загалом мешканці будинку чули 8 вибухів. Після цього почали руйнуватися конструкції будинку. З квартири, де густий білий дим, і не видно вогню. Місце події оточене співробітниками МНС. Біля будинку стоять 2 швидкі допомоги. На кадрах видно, що мешканці палаючого ЖК, рятуючись від полум'я, влізали на карниз, а одна людина вистрибнула з вікна вниз. Зазначають, що після серії вибухів почали руйнуватися конструкції будинку. Ну і також через вибухи розлетілися вікна на десятки метрів. Вікна вибило із корнем, розповідає закадровий голос москвича, коментуючи пожежу. При цьому телеграм-канали з посиланням на жителів московського ЖК «Селігер-Сіті» пишуть, що перед нічними вибухами та пожежею у ту саму квартиру на 5-му поверсі заносили щонайменше 4 балони з газом та іншу техніку. За попередніми даними, у приміщенні планували робити натяжні стелі. Утім, що спричинило пожежу, зараз невідомо. Цікаво, що напередодні горів і театр «Мускомедії» у Єкатеринбурзі через коротке замикання на 4-му поверсі. Люди були змушені вилазити на дах. Будівлю повністю охопив тоді вогонь, а стовп диму бачили із різних куточків міста. Пожежа була великою. Спершу повідомляли, що площа займання складала близько 1000 квадратних метрів. Згодом вона поширилася до 4000. Очевидці стверджували, що періодично чули гучні вибухи. У будівлі обвалився дах та стіни. Було перекрито рух транспорту на сусідніх вулицях. Останнім часом будівлю театру ремонтували, тож за однією з версій могли спалахнути будматеріали поруч із будівлею. А потім вогонь перекинувся на театр.
Інша версія: на даху необережно працювали з бітумом та утеплювачами. І дійсно, знаєте, не дивно, що на РФ кожного дня щось десь та й спалахує. Адже всі ці інциденти – це кара рашистам за всі ті щоденні обстріли та атаки по нашій території. Окупанти вкотре атакували Україну дронами камікадзе типу «Шахет». Армія РФ запустила 105 ударних БПЛА. Про це повідомили у повітряних силах Збройних сил України. Ворожі безпілотники збивали у 15 областях. Українські захисники провели потужну бойову роботу і збили 78 ворожих ударних БПЛА. Водночас ще 23 дрони локаційно втрачено у різних регіонах України. Імовірно, внаслідок активної протидії РЕБ. Наразі інформація щодо наслідків уточнюється. Окрім того, один безпілотник полетів у напрямку Білорусі. Відомо, що ворог прицільно атакував деякі з регіонів, так десятки шахедів намагалися завдати ударів у Полтавській області. Сили ППО відбивали атаку майже 12 годин. Як повідомили у Полтавській обласній військовій адміністрації, уламками безпілотників пошкодило 6 будівель комерційного призначення у Лубенському районі. У Кременчуцькому районі уламками пошкоджено покрівлю господарської споруди, скління в житловому будинку та дитячому садочку. Окрім цього, рашисти цинічно атакували Харків, знову-таки КАПами. Про це повідомляє прокуратура та голова обласної військової адміністрації Олег Сінігубов. Харків, Шевченківський район, влучання у лісосмугу Олексіївського лісопарку. Пошкоджено частково скління двох 9-поверхових будинків. Салтівський район. Внаслідок обстрілу горіли конструктивні елементи будинку та два автомобіля. Зруйновано фасадну частину 5-поверхового житлового будинку квартири на 4-му та 5-му поверхах. Пошкоджено 10 автомобілів, уточнив Олег Сінігубов. Тож внаслідок ворожої атаки пошкоджені лінії електропередач. Можливі перебої з електрикою у деяких районах Харкова. Ну а тим часом начальник Київської обласної військової адміністрації Руслан Кравченко повідомив, що під час нічної атаки на Київщину ППО успішно знищила усі ворожі цілі. Уламки збитих дронів були виявлені в 5 районах Київської області, внаслідок чого у 3 із них загорівся трав'яний настил і лісова підстилка, але всі пожежі були оперативно ліквідовані. У вересні не було і дня, щоб РФ не запускала по Україні шахеди. Ймовірно, українцям доведеться звикнути до того, що ці атаки будуть кожної ночі. І про це повідомив представник головного управління розвідки Андрій Чорняк. Але при цьому він зауважив, що сили оборони роблять усе можливе, аби виробництво шахедів крилатих ракет в РФ ставало дедалі меншим. Повірте, ця робота проводиться щодня, резюмував Чорняк. Україна очікує пік пилових смерчів, але вони є лише першим ударом, адже принесе за собою річ ще більш масштабну. Далі слід чекати ще потужніші аномалії, до якої треба готуватися українцям. Ще не встигли завершитися пилові смерчі, а погода вже несе нам нове випробування. Цікаво, що все прийде з боку Росії. В які дати чекати на гіршого та до чого готуватися – побачите далі. Вітаю вас, будемо говорити про важливе. Не забудьте підписатися, залишити свою вподобайку та коментар під цим відео. Пилові бурі накривають Україну з новою силою. Повідомляється, що вся країна під ударом і далі слід чекати навіть гіршого, адже буря принесе за собою більш тривожні аномалії, до яких всім слід бути готовими. Цікаво, що на півдні України уже спостерігається імла. Помутніння повітря у вигляді сірої, білястої або жовтуватої пилини внаслідок скупчення у повітрі великої кількості дрібних або твердих частинок пилу. Ось повідомлення синоптиків. Та порція пилу, який вже перенісся і спостерігається у вигляді імли, залишається у повітрі. Повільно осідаючи, сказано у повідомленні гідрометцентру. В Києві також спостерігається погіршення повітря. Місцевих мешканців спонукають по можливості залишатися вдома. Місцеві в соцмережах скаржилися, що їм важко дихати, декому ставало погано прямо посеред вулиці. Люди показували дерева, автівки та дороги, вкриті рудою курявою. Якась дивна речовина чи субстанція покриває об'єкти, і це сильно нажахало перехожих. Тож вони поділилися цим в соцмережах. Фахівці прогнозували, що пилова буря з Каспійської низовини буде накривати нашу країну хвилями. До слова, пил може стати додатковим чинником погіршення стану повітря, яке і так забруднене гаром від пожеж, що вирували навколо столиці нещодавно. Також синоптикиня Укргідрометцентру Наталія Птуха пояснила появу пилової бурі. Дійсно, останнім часом не тільки по території України, а й загалом, якщо розглядати європейський континент, такі явища можуть спостерігатися все частіше. Синоптикиня додає, в одному місці це може бути надмірний надлишок опадів, тобто набагато вищий кліматичний норми, а в той же час
В інших регіонах може спостерігатися більш посушлива погода. Якраз зараз синоптична ситуація склалася так, що до території України надійшов цей пил. Основний пил, який перемістився на територію України, був із Каспійської низовини. Наталя Птуха пояснює, що саме там було підняття в повітря великої кількості пилу та піску. Українці вже почали робити меми про цю ситуацію. Один із таких мемів показує нам головного героя фільму «Дюна», який нібито через пустелю йде за хлібом. Здається, навіть в такій ситуації ми здатні знайти гумор. Цього року в Україні вже була пилова буря із Сахари. Тоді пил спостерігався навіть у Греції. Більшість регіонів України відчула на собі вплив від цієї негоди. Повідомлялося, що цей епізод викликали переміщення атмосферних мас з області низького тиску над Лівією. Вітри також принесли гаряче повітря із пустелі. Водночас із заходу рухався фронт чистішого свіжого повітря. За словами лікаря-терапевта Дмитра Баркова, під час пилових бур шкідливо дихати часточками цього пилу. Зокрема, пил із Каспію може містити пестициди, гербіциди, промислові речовини та радіонукліди. Це, своєю чергою, може не найкращим чином позначитись на здоров'ї, особливо тих людей, які перебувають у зоні ризику. Тож, під час пилової стихії потрібно дотримуватись деяких правил, щоб уберегти своє здоров'я. Ось що радить МОЗ України. Не виходьте на вулицю без потреби. Закрийте вікна та двері, якщо потрібно, заклейте щілини скотчем і ущільніть зволоженою тканиною. Вимкніть вентиляційні системи, які несуть потоки повітря з вулиці. При виході на вулиці використовуйте маску або респіратор. Проводьте вдома і на роботі вологе прибирання. Поставте в приміщення посуд з водою, щоб додатково зволожити повітря. Пийте достатню кількість води – 2-3 літри на день. Для дорослих, якщо потрібно відновити сольовий баланс, пийте мінеральну лужну воду. Частіше приймайте душ. Також Дмитро Барков радить під час виходу з дому змочувати ватно-марливі пов'язки водою або фізіологічним розчином. За інформацією МОЗ, попередньо пилова буря в Україні може тривати ще недовго, доки напрямок вітру не зміниться на південний та західний. Крім того, в Україні оголосили підвищений рівень небезпеки через заморозки. Про це повідомляє український гідрометцентр. За даними синоптиків, підморозить уже найближчої ночі. Далі цитую. Вночі на Закарпатті та Прикарпатті на поверхні ґрунту заморозки 0-3. Йдеться у повідомленні. Перший рівень небезпеки – жовтий, оголошений у таких областях – Закарпатська, Львівська, Івано-Франківська, Чернівецька. Найближчим часом в Україні очікується коливання атмосферного тиску та нерівномірний розподіл температур. Починаючи з середини тижня, швидкість вітру знизиться. Про це повідомляє український гідрометцентр. А у західних областях, а також у Житомирській, Вінницькій, Одеській, Херсонській областях та в Криму очікуються дощі. Вітер переважатиме північно-західний, на лівобережжі – східний зі швидкістю 7-12 метрів за секунду. У східних, Запорізькій та Одеській областях можливі пориви до 15-20 метрів. Температура повітря в західних областях, а також у Житомирській та Вінницькій, вночі буде без заморозків. На решті території нічна температура коливатиметься від плюс 9 до плюс 16 в день, від плюс 17 до плюс 22. У східних регіонах температура буде відносно теплою. На високогір'ї Карпат очікуються дощі із мокрим снігом. Нічна температура від плюс 4 до мінус 1, в день від плюс 4 до плюс 9. Протягом наступних двох днів в Україні очікується суха погода, а вітер поступово ослабне. Українські синоптики наголошують, що за кліматичними даними жовтень в Україні – типовий осінній місяць. Місяць – прив'єднання природи та масового відльоту птахів. Хоча види ще радують яскравою зеленню, інколи і бабиним літом. Але природа йде до зими, бо зменшується кількість сонячного тепла через стрімке скорочення світлової частини доби. Керівниця відділу агрометеорології Гідрометцентру України Тетяна Адаменко додала, погода в жовтні зазвичай контрастна і може змінюватись кілька разів на день. На переважній частині територій відбувається стійкий перехід середньодобової температури через плюс 5 градусів у бік зниження, аж до переходу через 0 градусів. Настає час передзим'я. Лише у південних областях і на Закарпатті цей перехід відбувається у першій половині листопада. Все частіше останніми роками у жовтні переважає тепла погода. Як, наприклад, у 2015 році, коли перша половина жовтня була
майже по-літньому теплою. Температура повітря сягала плюс 25 градусів. А у жовтні 1999 року у південних областях спостерігалася температура плюс 29-34. За даними багаторічних метеорологічних спостережень, у холодні роки у багатьох регіонах України абсолютний мінімум температури повітря досягав 16 градусів морозу, у Карпатах – мінус 23. В західних областях було 18 градусів морозу, на південному узбережжі Криму – мінус 3 градуси. Окрім того, у третій декаді місяця місцями очікується сніг. Такий прогноз озвучив синоптик Ігор Кібальчич. Синоптик пояснив, що різке похолодання буде пов'язане з вторгненням арктичних повітряних мас на східній периферії антициклону. Похолодання супроводжуватиметься випаданням дощів, посиленням північно-західного вітру та коливанням атмосферного тиску. Температурні показники за підсумком знизяться на 7-13 градусів за Цельсієм. Саме такі зміни у синоптичних умовах стануть переломними та ознаменують початок метеорологічної осені у нашій країні, додав він. Нагадаємо, що в Україні вже випав перший сніг. Сніговий покрив зафіксували у Закарпатській та Івано-Франківській областях. На високогір'ї Карпат температура повітря впала до мінус 5 градусів. Зокрема, на горі Піп-Іван спостерігалося багато снігу. Поки хтось із вас відпочивав, наші розвідники на чолі з Кирилом Будановим не спали. Цього разу вдалося ліквідувати дуже жирну рибку – цілого командувача армії РФІ. Причому дещо незвичним, можна сказати, хитрим способом. Розвідка вже прославилася не однією подібною операцією, тож цілком могла реалізувати знищення командира армії рашистів. Причому дивним чином за один раз ліквідовано ще кілька важливих офіцерів. Подробиці почуєте у випуску. Усім вітання! Дякую, що ви доєдналися до нашого відео. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами, а ми будемо розпочинати. Після масштабної атаки на аеродроми рашистів, де начебто було знищені літаки та підрив складів із КАБами, є ще одна цікава новина. Буцімто під час масованого удару підірвали командувача армії РФІ. Буцімто на аеродромі після прильоту був вражений генерал армії О.В. Дворніков, людина, яка безпосередньо віддавала ряд злочинних наказів. Про Олександра Дворнікова відомо, що він майже рік керував рашистськими військами у Сирії. Згодом президент РФІ призначив Дворнікова командувачем Південним військовим округом, щоб, за припущенням експертів, керувати рашистською компанією на Донбасі. Журналіст та публіцист РФІ Аркадій Бабченко, який воював у Чечні, зазначав, що Дворніков відрізнявся там тим, що не шкодував солдат для виконання завдань. Також повідомляється, що Дворніков потрапив під санкції Євросоюзу через інцидент у Керченській протоці, коли РФІ затримала українські військові кораблі. До слова, саме йому приписується ідея установки на дахи танків Т-72Б3 так званих мангалів – розщіток, які нібито повинні були захищати танки від ПТРК «Джавелін». Насправді це рішення призвело до ще більших втрат серед танкістів російської армії. Також щодо атаки на аеродром, повідомляється, що в Краснодарському краї РФІ пролунало ряд вибухів, а також підірвано ряд інших летовищ і складів із ракетами та бомбами РФІ. Дрони СБУ відпрацювали також по військовому аеродрому Борисоглебськ. Джерела підтвердили, що дрони СБУ, а також сили спеціальних операцій та інших сил оборони атакували склади із КАБами, стоянки літаків Су-35 і Су-34, а також місця зберігання авіаційного пального на військовому аеродромі Борисоглебськ у Воронезькій області РФІ. Звідти ворог активно бомбить КАБами українські території. Росіяни писали в соціальних мережах про роботу ППО, прольоти великої кількості безпілотників та потужні вибухи і пожежу у районі місцевого аеродрому. Супутниковий моніторинг зафіксував 4 осередки пожеж на території Борисоглебська. СБУ продовжує проводити активні заходи, щоб зменшити спроможність ворога тероризувати мирні українські міста винищувачами з КАБами. Демілітаризація російських військових аеродромів триватиме, бо ворог не повинен почуватися спокійно навіть на своїй території, повідомило поінформоване джерело в Службі безпеки України. В свою чергу, користувачі у групах Єйська і Краснодарського краю розповідають про вибухи біля військового містечка, де також знаходиться аеродром ВМФ РФІ. Там базується 859-й
9-й центр бойового застосування і переучування льотного складу морської авіації ВМФ РФ і 190-й навчальний змішаний авіаційний полк ВМФ, пише Астра. Журналіст Олександр Невзоров у Телеграм повідомив, що в Єйську міг бути знищений запас російських ракет «Кинжал». Про це він написав із посиланням на джерела в українських спецслужбах. Далі цитую. За нашими ексклюзивними даними, там було знищено ракети «Кинжал». Вважайте, що його аеропорту більше немає. І так, ці ракети були там проїздом до іншого аеропорту. Не доїхали, написав Невзоров. Тим часом ГУР Міноборони України заявило, що у підмосковній Коломні було ліквідовано полковника російської армії Олексія Коломійцева. У ГУР Коломійцева назвали військовим злочинцем, який безпосередньо ПРР та місцевого руху опору. Окупант безпосередньо причетний до повномасштабного вторгнення РФ та скоєння військових злочинів проти України, заявила про це українська розвідка. За даними ЗМІ, спецоперацію виконував місцевий рух спротиву кремлівському режиму в координації з українською розвідкою. Ще був випадок, коли українські спецслужби напали на рашистських військовослужбовців на території РФ. Раніше повідомлялося, що в Білгородській області було уражено полковника ЗС РФ Андрія Стєсєва. А він був старшим оператором угрупування «Білгород». Українська сторона звинувачувала його участі у військових злочинах на окупованих територіях України. Також у Краснодарі під час ранкової пробіжки було ліквідовано 42-річного капітана другого рангу Станіслава Ржицького, заступника начальника міського відділу із мобілізаційної роботи. Відомо, що він служив на підводному човні «Краснодар». І це один із тих човнів, які із Чорного моря обстрілюють ракетами, крилатими ракетами Україну. До слова, слідство інфо виявило, що в окупанта є рідні у Херсоні та Одесі. Окрім того, в 2014 році він брав участь у анексії Криму. Окупант переправляв захоплений український підводний човен «Запоріжжя» із порту у Севастополі. Окрім того, сили спеціальних операцій презентували фільм, в якому поділились подробицями операції у Кринках. Зокрема, розповіли про ліквідацію одного із командирів рашистів. Одного разу спецпризначенці повідомили, що помітили двох окупантів, які намагалися набрати воду із річки. Згодом захисники з'ясували, що насправді їх четверо. Один із них – командир із позивним «Панда», ховався за деревом, але недовго. При цьому про себе окупант бідкався, як він втомився. Він ще не знав, що зовсім скоро все закінчується назавжди, і чекати залишилося недовго. Цього окупанта, який був доволі впливовим у рашистському війську, поставили командувати позиціями на посадці. Однак завдяки ССО він побув там командиром лише 2 дні. Це не остання людина була серед окупантів. Дуже багато перехоплень, які ми слухали, там він фігурував, кажуть військові сил спеціальних операцій. Ба більше, серед ліквідованих військових РФ були ті, які на території України перебували лише першу ніч. Сили спеціальних операцій розповіли також, як українські захисники створювали плацдарм у Кринках Херсонської області. Бійці одного із підрозділів, оминаючи острови, плавні та міні-загородження противника, розчищали шлях для морської піхоти на лівий берег Дніпра. За словами військових, контроль над цими островами є стратегічно важливим, оскільки дозволяє надалі створювати плацдарм. Ну а тим часом представник ГУР МО «Україна» Андрій Чорняк заявив, що під час операції воєнної розвідки України із зачистки Вовчанського агрегатного заводу ватажки окупантів усвідомлювали безнадійність повернення контролю над об'єктом, але все одно змушували своїх солдатів чинити опір. Далі пряма мова. Насправді там відбулися дивні речі з боку рашистських командирів до своїх підлеглих. Це черговий приклад, коли рашистський солдат не має жодних прав, зазначив Андрій Чорняк. За його словами, підготовка місії зі звільнення заводу зайняла декілька тижнів, а успішна зачистка спецпризначенцями української воєнної розвідки будівель заводу має важливе значення для подальших дій сил безпеки та оборони держави. До слова, рашистські військові планували здійснити великий наступ у Курській області, де до цього українські сили провели успішну операцію. Однак такі намагання обернулися крахом. Таку інформацію оприлюднило видання «Більд». Згідно із заявою Володимира Путлера, яку він зробив у середині серпня, до 1 жовтня російська армія мала повністю повернути під свій контроль усю територію Курської області, зазначили журналісти. Проте вони звернули увагу на те, що рашистський наступ затягнувся. Лише 17 вересня рашисти просунулися на південь від Коренєво. Незабаром у Кремлі заявили, що армія РФ має час уже до середини жовтня, щоб повернути під контроль Москви зайняті Збройними силами України території.
Однак і ця мета поки що видається ілюзорною. Українські військові не готові відступати без бою. Командування Збройних сил України перекидає до Курської області нові підрозділи. Українська армія намагається обійти з флангу рашистську контратаку в Курську та змусити підрозділи Збройних сил РФ оборонятися одразу на декількох напрямках, підсумували журналісти Більд. Також стало відомо, що багатокорпусне сухопутне командування НАТО розмістять у фінському місті Мікелі біля кордону з РФ, повідомили у Міноборони Фінляндії. Глава відомства Антті Хакянен заявив, що це є важливим кроком на шляху до ще більшого зміцнення, стримування та створення оборони військового блоку. Фінське командування сухопутних військ у Мікелі було очевидним вибором для розміщення командування НАТО. Об'єднавши ці два місця, ми отримуємо найкращу можливу синергію між координацією нашої національної оборони та координацією оборонних можливостей НАТО, заявив міністр на брифінгу. За словами Хакянена, пропозиція ґрунтувалася на військовій думці, яка далі лягла в основу оцінки фінського оборонного управління. МСЛСС плануватиме, готуватиме і керуватиме діями сухопутних сил НАТО в Північній Європі. За звичайних умов штаб відповідатиме за навчання військового блоку та інші морні дії у своєму регіоні. Йдеться на сайті МО Фінляндії. Конкретний графік міністерства обіцяє оголосити 25-го року. Ну, а я в свою чергу вдячна глядачі, що ви додивилися це відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.